В Ужгороді тривають археологічні дослідження руїн церкви Святої Трійці, ще відомої як церква Яна Непомуцького. Розкопки тут проводять вперше і перед дослідниками. Чи не в першу чергу стоїть завдання визначити, коли ж вона була зведена. Храм часто називають церквою Яна Непомуцького, оскільки при її вході стояв постамент цього священомученика. Насправді ж це церква Святої Трійці. Вона невелика за розмірами, а тому часто її називають ще каплицею. Її параметри зовсім маленькі, внутрішня загальна довжина 10,5 метрів на 6 метрів. І складається двох частин у нас. Це у нас є неф так званий, і алтарна частина, яка заокруглена, і площі зовсім невелика, близько 11 квадратних метрів. Це у нас алтарна загальна площа церкви близько 47 квадратних метрів. Окрасою цієї церкви є у нас арка, портал, які витисані з кам'яних блоків. Такі подібні ми бачимо в багатьох готичних храмах у нас в області. Подібне є як в руїні церкви Можиєві, там як те, що зруйновано при в'їзді в Можиєві. І от розеточка така у нас, яка теж витисана із чотирьох кам'яних блоків складена. Багато дискусій навколо часу її побудови. Колись на її руїнах була інформаційна табличка, на якій її зведення датувалося 13 століттям. Проте звідки автори цієї дати взяли саме цю цифру, невідомо, адже розкопки тут проводять вперше. Якщо ж робити певні висновки з візуальних спостережень, саме архітектурного типу будови, то тут архітектори сходяться на 15 столітті. В краєзнавчій літературі ми зустрічаємо чаще всього дату – це 1740 рік, ну, що вона освячена. Тобто в 17 столітті вона була зведена. Хоча архітектори, як наші вітчизняні, так і закордонні, судячи з архітектури, це є готичний стиль, вони вносять її десь до першої половини 15 століття. І навіть ми можемо в інтернеті знайти інформацію, що деякі теж, скажімо так, історики і краєзнавці, які кажуть, що це все насправді не так, і вона взагалі зведена тільки на початку 20 століття. Наразі ж археологи знайшли підтвердження тому, що вже в 17 столітті церква була. Кахлі 17 століття ми на багатьох пам'ятках нашого краю таки бачимо при дослідженні і Середнянського замку, і Королівського замку, і навіть у Горянах, коли ми досліджували, такі самі кахлі ми там знаходили. І стратиграфічно вони чітко датуються 17 століттям. Це все тут було знайдено біля церкви, коли ми тут досліджували, закладали шурфи, кераміка там це було виявлено. Тобто матеріал 17 століття у нас є. Є й більш ранні знахідки, а саме епохи неоліту, що свідчить про те, що 6-7 тисяч років тому на цьому місці вже було поселення. Проте археологи кажуть, що матеріал не надто багатий, оскільки руїни церкви і крипту, що знаходиться під ними, неодноразово грабували. До речі, у цьому місці спочинку духовництва та місцевих заможних жителів наші співгромадяни облаштували смітник і протягом тривалого часу скидали непотріб складовища, на який приходили відвідувати своїх померлих родичів. Наразі там можемо побачити, що знаходиться різноманітне там побутове сміття, каміння самі, там залишки відвінків, хрестів старих і так далі. Ну, то там зустрічаються ще деякі фрагменти людських кісток тут у нас є. От вона була свій час вже пограбована, тут лазили, перелазили, все, що тут було цінно, тут, якщо воно тут було, то вже давно тут вже все пограбовано. Для того, щоб детальніше дослідити крипту, тут насамперед треба все розчистити. Археологи кажуть, що змушені поспішати, оскільки мають інформацію, що римокатолики планують законсервувати залишки руїн, укріпити і накрити для того, щоб відновити богослужіння. Про терміни не уточнюють, однак зазначають, що часу небагато. Чи вдасться віднайти матеріали, який підтвердить, що храм був зведений у 15 столітті, невідомо. Однак навіть якщо і ні, історичної цінності церква не втратить.